Усім доброго ранку! Мій день сьогодні починається з тренування. Як і багато днів до цього, зараз тренування мене дуже відволікають, дуже піднімають настрій, дають якусь нову мету, якщо можна так сказати. Тому я максимальне задоволення отримую зараз від спорту. Хочу ще у вас запитати, наскільки для вас зараз актуальна інформація моя про тренування, чи розповідати про це вам детально, чи ні, тому що я бачу різні коментарі взагалі. Хтось пише, щоб я взагалі на це не витрачала час і менше розповідала, а просто показувала. Хтось каже навпаки, що це зараз дуже корисно і багато хто бере мої вправи. І так виходить, типу, 50 на 50, тому я не розумію, як мені краще робити. Якщо у вас є якісь пропозиції або ідеї, або побажання, напишіть про них в коментарях, щоб я розуміла, що для вас зараз цікаво, що ні. І також можете писати не тільки про тренування, а взагалі про те, як ви зараз хотіли би бачити мої влоги, чого додати більше, чого прибрати, щоб не було так багато. Тому я з задоволенням почитаю всі коментарі під цим відосиком. А вам бажаю класного дня. Залишаю вас наодинці зі мною та моїм тренуванням. І, до речі, спойлер, я так добре позаймалася, що сьогодні ледь підіймаю виделку. Тому це ефективно. Сподіваюся, господи. Все, побачимося з вами в наступному кадрі. Привіт! Вітаю вас в своєму новому влозі. Ми потренувалися в залі, були сьогодні вже з мамою. Продуктивно, добре. Я не знаю, я кайфую зараз від цього процесу. Дуже два дні правда займалася, бо була крепатура після минулого тренування доволі ефективного, тому я відновлювалася і сьогодні пішла знову. Зараз ми підемо з мамою до моря, так? Ми вже підемо. Підемо. Давай, підемо. Скажи якусь стресну ванну. До речі, ми коли займалися в залі, до нас зайшла жіночка якась також тренуватись і російською спитала: «Дівочки, а бігова дорожка работає?» Ну, вона з російським акцентом таким дуже сильним сказала, і я кажу: «Работає». Все, більше нічого не говорила. Вона почала бігати. Потім ми з мамою щось почали між собою говорити. Я питала, скільки їй ще потрібно часу, чи довго їй ще, бо я вже закінчувала, і мама начебто теж. І ми почали спілкуватись. Вона так повернула з голову, дивилась, бігла, зупинила доріжку, зійшла, взяла речі і звалила. Ми так сміялися з цієї ситуації. Ну, типу, камон, ну прийшла позайматися з нею майже вже, типу, яка різниця. Ми ж там не пропагували нічого, не вмикали ж свою українську музику, нічого такого. Вона встала і пішла. Сила українського духу, така вона. А в мене ж не було стрічки моєї на Росії. Вона, мабуть, спочатку подумала, що ми русські, а потім зрозуміла, що ні, і пішла. Нічого, нехай займається потім. Коли були минулого разу на пляжі, люди поруч, які лежали, почули, що ми говоримо українською, і у себе на колонці почали включати російський плейлист, типу, «Існова 3 сентября», якісь там ще пісні, я вже не пам'ятаю, ці старі російські. Вони так демонстративно повернули колонку в нашу сторону. Я спочатку думала принципово лежати далі, але нас почало тупо бісити, що ну, музика жахлива, я не люблю таку музику, і вони. Ну, типу, мене напрягало, що це навмисно все зроблено. Ми взяли речі
і пішли далі. Тут дуже багато зараз росіян, і це дуже сильно бісить, бо бачите відношення, ну, типу, таке. Ніхто тут не радий одне одного бачити, і це реально напрягає. Бо коли ти лежиш на пляжі, спокійно нікого не чіпаєш, і люди починають демонструвати своє оце... Оце напрягає. Ну що, ми доперлися вже до пляжу і прийшли на ту частину, де гарний вхід у воду. Бо там, де ми були минулого разу, це десь посередині пляжу Клеопатри, там такі плити, типу природні, на дні. І коли сильні хвилі, дуже великий ризик десь об ці плити поранити ногу, тому ми не ризикнули тоді купатись. Ну, хоча в цілому можна було, бо було тепло і вода була не супер прям холодна. І ми пішли на ту частину пляжу, ось сюди під гору, де ці плити закінчуються. Тут невелика така частина, де можна нормально купатись, бо немає поганого дна. Але тут нас чекала інша проблема. Подивіться, що з піском. Нанесло купу ось такої трави, водоростей. І ось бачите, стоять пакети, їх зараз прибирають. Ну, тобто, чувачки тут ходять з граблями, які тут працюють, і ці водорослі збирають. Але через це там не хочеться лежати, тому ми лягли вище на пляж, підняли сюди. Але ми супер-супер плануємо зараз покупатись, бо доволі ще тепло. Я хотіла, правда, сьогодні трошки раніше попасти на пляж, ніж пів на четверту, але як вийшло, тому зараз трошки погріємося. Самий гарний час. Ну, коли ще нема такої спеки, то можна найгарніше, найкраще. Так, можна було би трохи раніше, але вже як є, тому ми навмисно сюди прийшли, щоб тут захід у водичку був хороший і можна було покупати. Я сьогодні в іншому купальнику, помаранчевому. І ми гріємось. Тримайте зараз кулачки, ми з мамою йдемо з двома камерами, бо ми не можемо цей момент пропустити. Давай я зараз... Одна залишиться ціла. Я зараз, давай, я зайду зараз, зніми, як я зайду, потім ти зайдеш, я зніму, як ти зайдеш. Давай? Давай. Тримай тоді мою камеру. Так буде надійніше. Давай. Смертельний номер. Я зараз роблю вигляд, що вона не холодна. А ну, давай. Боже мой! А, да ладно! Моя черга! Я не хочу! Ні, взагалі можна поплавати. Я тобі нараджу йти довго. Заходь швидко. Так, перше занурення у нас пройшло успішно. Ми зараз хочемо залишити камери і піти ще трошки поплавати, бо трохи боїмося їх втопити. Ми ще не звикли, сезон тільки почався. Тому ми зараз ще трошки поплаваємо, потім прийдемо, поділимося з вами враженнями. Ми валяємося. У нас все гаразд. Другий раз ми покупались теж дуже... успішно, коли я вже перестала знімати. Ми зайшли в воду ще раз і навіть поплавали з мамою. Доплили трохи далі, повернулись назад. Мама навіть повалялася у хвильках тут на березі. Вода не гаряча, звичайно, іще, але навіть якщо вже моя мама змогла покупатись, то означає, що вже хороша. Але, звичайно, свіженько. Зараз 17.10, і ми досі ще ось валяємось. Ну, тобто, ще не холодно, не прохолодно, вітру майже немає сьогодні. Класно, що хвилі не дуже великі. Ну, в цілому, сьогодні усі карти зійшлися. Було б, звичайно, класно, якби ви на годинку чи дві раніше ще прийшли сьогодні. Але прийдемо завтра. Начебто, на увесь тиждень передають таку хорошу сонячну погоду. Тому, я думаю, і море добре прогріється за цей час, і все.
все. Більше мене нічого не цікавить, головне, щоб море прогрілося. Зараз до нас, може, Саша з Ігорем підійдуть. Вони завжди так обережно, дуже сонечком, не вилазять зайвий раз. Приходять уже ввечері на пляжик, а ми з мамою любимо повалятись ось так, пожаритись трошки. Такі справи. Ми вже повернулись додому, і ми вже кілька годин вдома. Я не знаю, чому я не говорила з вами раніше сьогодні, так складалося. Хотіла ще розповісти. Ми з мамою, коли вибирали місце на пляжі, виходячи з наших попередніх історій про те, що нас намагалися вигнати з пляжу музичкою, і все таке, таких ситуацій вже було декілька. Ми вже обираємо місця на пляжі, коли ми прислуховуємось до того, що і кого ми чуємо. Реально, бо не хочеться знаходитись в такому місці, де навколо буде 10 російських людей відпочивати, бо це завжди погано для нас. І коли ми сьогодні йшли пляжем, ми так думаємо, тут типу зупинитись чи тут зупинитись. І в цей момент, якраз коли я повернула голову на інше місце подивитись, я чую зліва біля нашої першої зупинки, типу, хтось починає гучно говорити українською. І ми бачимо, що там ціла група людей, їх там багато. Я така, все, мама, ми зупиняємося тут точно. Це зараз дійсно важливий аспект у виборі бару, у виборі якогось магазину чи місця, куди ми йдемо, бо менталітет зараз дуже важливу роль грає для нас. Сьогодні, наприклад, ми проходили з мамою через заклад, який називається «Матрьошка». І там написано російською, типу, банери, що у них там є пельмені, там якісь ще щі, знаєте, таке все, типу, російська кухня. І ми проходили з мамою, і там просто було забито битком купа людей, і звідти такою, знаєте, руською мовою несе. Ми просто отак пришвидшили шаг, і крок, точніше, і пішли, бо... це зараз неприємно, реально. Як би я не намагалась, може, типу, бути більш толерантною, я не знаю, але це реально неприємно. І ще коли ми лежали сьогодні на пляжі, вже під вечір підійшла якась парочка і уляглась поряд з нами, дівчина з хлопцем. І вони почали доволі гучно розмовляти про ситуацію в Україні зараз. І те, що я чула, дівчина розповідала своєму хлопцеві, це просто жах. Це таке промите просто повністю. Вона розповідала все те просто, що розповідають по телевізору їм слово в слово, улюблені фразочки усі, я все сьогодні почула. Важко дуже триматись в такі моменти, хочеться підійти, постучати по кібідочці і сказати «вмімкніть голову! Це неправда!» Але... я бережу свої нерви. А нещодавно, до речі, у нас також був випадок, коли ми відпочивали також на пляжі, до нас підійшов хлопець з Москви, здається він, і він попросив постерегти його. Ні, з якого Бердянська? Він з якогось російського? Ні. Ти що? Неважливо, мам, він просто підійшов до нас, попросив постерегти його речі. Ми йому українською сказали, що типу, а ти впевнений, що ми не вкрадемо їх? Він так посміявся і сказав, та ні, все норм, типу, придивіться. Ну, ми приглянули, він повернувся і почав до нас говорити, розповідати, що він це все не підтримує. Але, от знаєте, кожного разу, коли я зараз чую «ми проти війни», я чую мільйон «але», і це вже далі все не рахується. Тому, звичайно, наш діалог закінчився тим, що ми вчили його говорити «паляниця». Ми, звісно, насміялись, бо я вперше вживу побачила і почула, що у
росіян реально не виходить це сказати так, як треба, бо я раніше тільки на відео це чула, а тут ми реально змусили хлопця говорити паляниця, і в нього не, взагалі не то, тому це реально хороший спосіб для ідентифікації. Ми там ну, трошки спробували йому пояснити, що до чого у нас тут насправді відбувається. І дати зрозуміти, що ніхто нікого ні за що не вибачає, навіть коли ви нам говорите, ми проти війни, це недостатньо для нас. Тому паляниця, він тепер знає, що це таке, але сказати досі нормально не може. Все. Сьогодні у нас влог такий вийшов історії із комунікації з росіянами. Я просто якось про це не говорю в влогах зазвичай, сьогодні згадала це все і вирішила, що треба поділити, щоб ви теж розуміли. Тут, ну реально, колись до нас підійшов чоловік, точніше не до нас, а до Саші з мамою. Вони йшли вулицею, говорили ще російською. Ми тоді ще на українську не перейшли. Він підійшов і сказав: "Дівчинки, а підскажіть, як ці рублі обміняти?" І мама така: "Чи Саша, я не пам'ятаю, хто?" Саша сказала: "Ми рублі не держимо." І він такий плив і пішов. Ну, і от ця Гіночка теж сьогодні в тренажерному залі. Ну, взагалі такі мікроситуації відбуваються постійно. У нас в нашому будинку, де ми живемо, мені здається, 80% це росіянці. Ну, реально, да? Мені ж не одні здається, що тут 70%. Да, такі страшні. Руських. Ми так, я навіть сьогодні, до речі, я коли йшла додому, я підходжу до під'їзду, і йде, йшла сім'я, двоє дорослих, типу мама з татом, і з ними двоє дітей, і вони такою теж чисто російською говорили, я пішла пішки. Я не поїхала на ліфті, тому що завжди в ліфті, коли ми тут зустрічаємо, всі нам завжди кажуть «Здравствуйте!». А ми відповідаємо «Добрий день!» І все, їдуть всі в тиші в ліфті. Я, до речі, позавчора заснула в 12-й ночі, вже лягла спати, бо не знаю, я якось втомилась реально. І прокинулась без будильника сьогодні 8:40. І я дуже сподіваюся, що в мене завтра вийде зробити так само. Було б дуже-дуже класно. Зараз без 5 чи без 10, скільки зараз? 2 хвилини до 12:00, без 5, без 10 не можна говорити в українській. Я якраз лягаю, і тому є шанс завтра також прокинутись. Раненько. А, ти знімаєш? Я думала, що ти мені це. Ні, розповідь. Я не тобі розповідаю. Я не можу скласти ковдру однією рукою, тому я її не буду складати. У мене, я вже казала щойно, ребята, я досі не знайшла нормального замінника для друзі. Слова «ні». Ну, я це друзі не... кажу. І вже так навіть нічого не їжу. Як от, запропонуйте в коментах варіанти, як можна сказати на «ребята», «ребята» тільки українською, щоб це не було «ребята». Ну, друзі, ну ти ж моя мама, це фактично вже не дуже правильно. Я вже зараз друзям і мамі розказала, що у мене весь вечір відчуття, наче я щось дуже важливе забула сьогодні зробити. Але я вже все, що можна, перебрала, я нічого не забула. Я, звісно, полянила сьогодні не англійською, не позаймалась, але це не те, про що, мені здається, я забула. Тебе загоріли окуляри. І що? Нічого, просто кажу, щоб ти знала, щоб завтра... Я не бачу. ...без них позагорає. Звідси дуже... А я осліпну. А я не хочу осліпнути. Якщо я згадаю... Коли ляжеш, загорає? Якщо я зараз ляжу під одіялко, під ковдру і згадаю, що важливе я забула зробити, мені буде дуже погано. Тому я хочу заснути і не згадати. Бо в мене таке іноді відбувається, і я встаю і роблю те, що я хотіла. І це жахливий момент.
Все, боже, такого давно не було, щоб я в 12-й ночі вже просто вирубалась. Якщо ви зараз за кордоном, хтось із тих, хто мене дивиться, розкажіть в коментах свої цікаві історії про зустрічі з представниками Російської Федерації. А я вам бажаю гарного... Чого ви там зараз робите? Щоб у вас там все було гарно. І побачимося з вами в наступному відео. У мене вже, до речі, болять руки після сьогоднішнього залу. Тому, скоріше все, завтра я не підніму навіть виделку. Па!